Українці завжди славилися своїм відмінним почуттям гумору. Жарти допомагають загладити та вирішити якісь складні питання та задачі. Користуються цим інструментом активно і закарпатці. Чим далі, тим менше. Колись я любив, кажуть, підколювати, щоб посміялись, а тепер вірять. Просто-напросто і немає ніякого, знаєте, ефекту. Але сміх він, звичайно, доки людина сміється, вона не плаче. Це не залежить від першого чи другого, чи якогось. Коли нам смішно, то ми сміємось. Та українці такі всі, по-моєму. Звичайно, деколи можна пожартувати над друзями, але не дуже сильно. Варто пам'ятати, що сміх і жарти повинні бути добрими, не кривдити людину. Перш ніж когось розігрувати, слід уважно все врахувати, аби не трапилося такого, як, наприклад, у Марка. Я вирішив бігати на місці і розповідати, що у нас пожежа вдома почалась і що я від неї втікаю. Мами схопило серце на роботі. От така історія. Психологи кажуть, сміх – це наша зброя, наш інструмент. І з хорошим настроєм успіх значно швидше наблизиться, одночасно покращуючи і здоров'я, і самопочуття. Сміх – це найкраща терапія для нас зараз в умовах війни, адже ми всі потребуємо позитивних емоцій, ми всі потребуємо переключитися від новин, від втоми. А сміх – це класно, це те, що дозволяє трохи розслабитися. Адже, знаєте, коли ми усміхаємося чи сміємося, наш мозок отримує більше кисню, і це покращує не тільки емоційний стан, але й фізичний стан. Сміх – це найкращі ліки від стресу, якщо ми говоримо про людей, які в постійній напрузі, зараз то сміх дозволяє зняти трохи цю напругу. Дозволяє знизити рівень гормонів стресу і покращити емоційний стан людини. Тому це зброя, яку ми маємо, яку ми мусимо використовувати. Це не тільки зброя, але і терапія, і захист, і те, що зближує і збагачує нас. Тому смійтеся на здоров'я, підтримуйте жартами один одного і не забувайте використовувати гумор як чарівну паличку. Нехай оптимізм та віра не залишає серця.